Захист інтересів органів місцевого самоврядування – таке основне завдання Асоціації міст України та її регіонального відділення. На Хмельниччині нараховують 36 громад, що сюди входять. Саме головна задача Асоціації міст України наша – це виробляти спільні дії, рішення, співпрацювати з Кабінетом міністрів, з Комітету Верховної Ради, щоб мінімум було проблем, з якими стикаються населення. Вже кілька місяців громади, що утворилися, останніми живуть за новими правилами. Тож вистачає і проблем, і викликів. І такий майданчик для діалогу. Хороша можливість напрацювати певні рішення, каже Олександр Семчишин. Ми вже третій місяць живемо, працюємо в межах територіальної громади, і величезна кількість моментів з тим, аби елементарне майно проінвентаризувати, взяти на баланс, належним чином організувати систему управління, надання адміністративних послуг, соціальних послуг і так далі. Асоціація спільно із органами місцевого самоврядування впроваджує 9 галузевих реформ та захищає бюджетні інтереси громад. Прийняття бюджету на 21 рік – це теж є компроміс деякий, але багато чого нам вдалося відстояти, в тому числі і акцизний податок, і земельний податок на желізну дорогу, який хотіли з залізниці вилучити. Найбільш кричущою зараз для громад є державна тарифна політика. Тому у цьому питанні має бути напрацьована стратегія, кажуть учасники круглого столу. Ми маємо, мабуть, себе відстоювати. І конкретно відстоювати – це не себе особисто, а наші громади. Тому що вони так само мають право на розвиток свій, так само мають, щоб ми виділяли кошти на капітальні ремонти, реконструкції, енергозбереження і інше. Виконавчий директор асоціації Олександр Слобожан пояснив, із урядом тривали перемовини щодо врегулювання питання у сфері теплопостачання, адже через захмарні тарифи постраждають і місцеві бюджети. Ми обговорили це проблеми бюджетного забезпечення на наступний рік, необхідність спільної позиції, відстоювання 80% податку на доходи фізичних осіб, щоб залишалися на місцях. І ще один важливий момент щодо підписання меморандуму, який між Асоціацією міст України і урядом України, який має сприяти зниженню тарифів. Як згодом стало відомо, асоціація та уряд таки підписали меморандум. Сторони домовились, що тариф на тепло та гарячу воду для населення до кінця опалювального сезону не зростатиме. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.